триває 19-та доба героїчного протистояння підрозділів Сил оборони України та українського народу. Отож, про головні події на цю годину поговоримо просто зараз. Російські окупанти продовжують застосовувати артилерію, танки, гранатомети та міномети. Використовують цивільну інфраструктуру для військових потреб та не полишають плани щодо наступу на Запорізькому напрямку. Про це повідомив речник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Арєф'єв. За його словами, українські підрозділи ракетних військ продовжують наносити вогневі ураження у бік окупантів. Російські війська несуть втрати у напрямку Мелітополь-Василівка. Завдано ударів по тиловій інфраструктурі, польових базах і складах із метою порушення логістичного забезпечення ворога. Дані щодо кількості знищеної техніки та особового складу противника будуть повідомлені пізніше, сказав Іван Арєф'єв. В Україні сьогодні погоджені 10 гуманітарних коридорів, зокрема у місті з міста Бердянськ до Маріуполя, що на Донеччині. Про це повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Ми вкотре будемо намагатись сьогодні нарешті розблокувати рух гуманітарного конвою з продуктами та медикаментами з міста Бердянськ через Мангуш в місто Маріуполь. Залишається в примусовому полоні мелітопольський міський голова Іван Федоров. Також досі невідома доля Дніпрорудницького міського голови Євгена Матвієва, якого окупанти викрали вчора зранку. Нагадаємо, 12 березня гуманітарна колона Бердянськ-Маріуполь повернулася назад. Російські окупанти не дали можливості автівкам проїхати. Маріуполь залишається повністю заблокованим і для евакуації, і для гуманітарного вантажу. І окупанти знову не дають можливості доставити до Маріуполя ліки, продукти харчування та інше, що зараз вкрай необхідно для мешканців міста. Зазначу, що це вже не вперше, коли окупанти не лише зривають евакуацію гуманітарним коридором, а й не дають доставити гуманітарні вантажі. Фото зруйнованого мосту між Енергодаром та Запоріжжям сьогодні оприлюднили у телеграм-каналі державного підприємства «Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». Нагадаємо, російські окупанти підірвали міст у районі Кам'янського 11 березня. Нині прямого шляху між Енергодаром та Запоріжжям немає. Об'їхати можна лише дорогами через гарячі точки, які контролюють російські війська. Хороший такий мост був, новий. Ну, ось що від нього сталося. Окупаційні війська Російської Федерації обстріляли приватні будинки у селі Магдалинівка Комишувайської територіальної громади вчора 13 березня близько 23 години. Про це повідомив речник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Арєф'єв. За його словами, підступність та лицемірство окупантів не має меж. Застосовують терористичні методи ведення бойових дій, вдаючись до порушень міжнародного гуманітарного права щодо ведення воєнних конфліктів. Це все воєнні злочини, за які окупантам доведеться відповідати. Мешканці Енергодара розповідають про ситуацію у місті, зі слів однієї із працівниць Запорізької атомної електростанції. Ранок в її родині починається із пошуку їжі, коли практично немає готівкових коштів. Це той ще квест, зазначила жінка. Дякувати сусіднім селам можна купити картоплю, морву, лук, буряк, яблука і навіть огірки та редиску. Племзавод «Степовий» поставляє молоко, кефір, ряженку, сметану та навіть йогурт. М'ясо та сало на базарі є, але дорого. Сільпо та АТБ скоро закриють, розповіла місцева жителька. Аптеки майже пусті, Єві скуповують залишки шампунів та пральних порошків. Хліб почуті, він дуже смачний, але чергу треба вистояти із годину. Олія, масло, мука, дріжджі, сіль, цукор, яйця – це розкіш. Пройшлась по місту, здобула молоко, сметану, кефір, буряк, моркву та яблук, дві банки тунця і навіть коробку цукерок, яким раділа більше за все. Жити можна, не хочу думати про негативні сценарії, просто живу сьогодні, де розігнали людей та викрали одного із учасників мітингу.
Щороку 14 березня в Україні відзначає День українського добровольця. Відповідно, ухвалу прийняла Верховна Рада 17 січня 2017 року. Саме цього дня у 2014 році понад 500 бійців самооборони Майдану розпочали підготовку на полігоні у Нових Петрівках із тим, щоб взяти участь у боротьбі за суверенітет та територіальну цілісність України. Інструктор Микита показує новачкам, які записалися до тероборони з початку вторгнення російських військ на Україну, правила поводження з вогнепальною зброєю. Це один із трьох основних напрямків, що необхідно опанувати і довести до автоматизму у стислий термін в умовах війни, пояснює Суспільному воєць. У нас є свої групи, свої десятки, і кожна група тренується по часу, один десяток буде проходити тактика, друга інакша група буде працювати у медицині. Як правильно додати першу допомогу при раненні, як кровотечу зупинити, зараз таке твориться, що людей не можуть вивезти навіть котрі в колі стоять, той же Чернігів, той же Харків, теж Маріуполь. Людей оперують просто в підвалах, а їм не дають навіть вивезти нормальні лікарні. Колишній студент, нині досвідчений військовий. Інструктор Микита у лавах Збройних сил України з 2015 року. Спочатку, як попав на фронт, мене дуже добре тренували. І тренували з різних стран хлопці. Приїжджали як з Великобританії, як і США. Тобто, як нас викинути на фронт, нас не викидало як м'ясо. Ні, ми спочатку тренувалися, дуже довго тренувалися. Як досвід ми той отримали, то малими групами виїжджали на бойові, на ті позиції і вчились. Це було страшно, всім було страшно. І всі ми були на одному рівні з хлопцями, неважно, котрий був вік. Тобто, якщо тобі там 17 років, а йому 60, ви були разом, один рівень був. Добровольцем записався до лав територіальної оборони і маркетолог із позивним «Лютий». Протягом 2 тижнів тренується протистояти ворогові зі зброєю в руках. Я в цьому житті фрілансер. Або ти яко? Тобто роблю в інтернеті, розкажемо. Коли окупант приходить до тебе на землю, іншого просто не може бути. Треба йти брати зброю та захищати свій рідний край. Автомат, рація, магазини з боєприпасами. Боєць із позивним «Шкипер» показує військову амуніцію, що важить близько 15 кілограмів. Ще з магазинами, ще магазини багато. У цій сумці рукавиці, звичайно, для роботи з автоматом. От бачите, що якщо працюєш багато, то вони бувають, роздираються. Важко? Ні. Вже звикли? Ну так, це навички, тіло привикає, звикає до навантаження, тому це не так уж і важко носити. Своє вміння поводитися зі стрілецькою зброєю шкипер називає хобі, яким захопився з 2014 року. Каже, навички з тероборони опановував у Запорізькому осередку Нацкорпусу. З 2014 року ми побачили, що в нашій країні можуть статися великі зміни, може сусід, який був сусідом, стати ворогом, тому ми з 2014 року вже всі повинні були готуватися до війни. А хто не готувався, ці люди, мабуть, не знали. Думали, що може стати повноцінна війна, і не були готові до цього. А ми готові. За словами шкіпера, бійці тероборони захищатимуть Запоріжжя на блокпостах та під час захисту стратегічних об'єктів міста. Новини на Суспільному, Запоріжжя. 2 мільйони українців подали заявку на отримання 6,5 тисяч гривень допомоги від держави. Ця послуга стартувала з 8 березня в областях, де ведуться активні бойові дії. Зокрема, у Чернігівській, Сумській, Харківській та Запорізькій. Про це Суспільному повідомив керівник із розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації України Мстислав Банік. За його словами, використати гроші можна на будь-які потреби. Зокрема, зняти у банкоматах або перевести на іншу картку. Можна купувати будь-які продукти, сплачувати комуналку, робити все, що завгодно. Тобто це вже із такої форми підтримки бізнесу, як це було на початку до війни. Час війни перейшло на підтримку людей. Для того, щоб подати заявку на отримання її підтримки, нагадаю, що треба
По-перше, звісно, перевірити, щоб дія була оновлена до останньої версії. Далі перейти в розділ послуги, обрати є підтримка і, в принципі, все там кілька кроків одразу вже буде і доступна подача заявки на допомогу. Є визначений перелік областей, людина може заходити, перевіряти, чи їй доступна ця послуга, і якщо так, подаватися і там, орієнтовно протягом 10 днів надійдуть кошти. Грошову допомогу зможуть отримати наймані працівники, за яких підприємство сплатило єдиний соціальний внесок, окрім працівників бюджетних установ, а також ФОПи усіх груп. Також в українцях, зареєстрованих у додатку «Дія», автоматично з'явиться тимчасовий цифровий документ на період воєнного стану. Як пояснив Суспільному Мстислав Баннік, цей документ може знадобитися у разі втрати паперового паспорту. Також в цьому документі є QR-код, він постійний, він не змінюється раз на 3 хвилини, він може використовуватися багато разів для того, щоб там на блокпостах чи навіть при виїзді там за кордон людина могла скористатися цим документом і підтвердити свою особу, тому що є доволі багато людей, які виїздять і не мають при собі жодних документів. Нічого не треба робити, перевірити, щоб дія була оновлена до останньої версії, і є документ, з'явиться автоматично. По дитині важливий момент, який вона може авторизуватися виключно за допомогою NFC в ID-картці, тому що ID-картку можна отримати з 14 років, ну і відповідно у неї є документ, також буде доступний саме на основі ID-карти. Що стосується дітей до 14 років, то батьки можуть уже там на основі в тому числі є документу додавати собі свідоцтво про народження дитини. І поки це всі новини, а далі тер Суспільного продовжить моя колега Маргарита Галіч із спецпрограмою «Сьогодні головне», де з Наталією Островською говоритимуть про інфогігієну у соцмережах. Отож, залишайтеся